ваша думка про переселенців із Донбасу? Чи доводилося вам із ними зустрічатися? Ні. А що ви про них думаєте? Та вони такі, як бандити тут були. Дралися, обзивали наших. Потім їх відправляли обратно сюди. Люди не йдуть, не біжать від того, що їм дуже добре там. Там у нас у селі чоловік приїхав із Луганська і каже, що біда велика. Приїхав сюди на похорон, а звідси виїхати вже не може. Ні з ким не спілкувався, не мав такої можливості, не бачив їх, так що не можу нічого вам сказати на цю тему. Чоловіки тих переселенців із Донбасу взяли зброю і воювали, як наші українці воюють там, то не було б такого безпорядку, як є. А вони, якщо хотіли так Путіна, то ніхто не забороняв зібрати речі свої, сісти в поїзд і поїхати в Москву, там, чи в Колиму, чи в Сахалін. Люди зараз бідують. За того, що є частково їх вина у тому, але дуже багато в тому, що зараз невинно бідують люди. Люди всюди різні, неважливо, чи він з Донбасу, чи не з Донбасу. Що людина нормальна, хороша, то є показником, а незалежно від думки. Там політичні, релігійні думки мають лишати між собою, мають людські якості, справи робити, діло. Більше сюди тікають. Мені їх оцінювати тяжко, тому що ми тут бачимо одну картинку, там зовсім друга. Один приїжджав хлопець, який тут футбольний турнір проходив, і він дуже здивований був тим, що коли він побачив в очі, які люди в нас в Закарпатті, наскільки гостеприємні, то він сказав, що жаліє, що не привіз свою жінку.